Вітаю, радий бачити тебе. Ну йди сюди, йди. А дивись, телезірка, в камеру йде одразу. Як тебе звати, скажи? Філка. Великий Філ. Філка. Ми його українізували, Пилипко. А ви бачили останні фото пісень? Це запіснив. Дався себе кормити, бо сухий не є. І оце він такий. Красунчик. Можна дати отак зараз. Красунчик, красунчик. А він ще росте, так, да, Петро Олексійович? Ні. Зака, а сфера в мені перекинеш. В нього така дивна... В нього посмішка така крута. Клас. Красиво. Ну він симпатичний. Так, красавчик. Так, красавчик. Так, передаємо вітання в Херсон. Так, червоний. Слава Богу. Так. Слухати, з якого регіону Херсонщини? Будемо вважати, що будемо майже ліве береже. Так, правильний відповідь. Да. Знаєш, ми зараз все, що ми робимо з посилом на те, щоб скоріше звільнили ліве береже. Моя мама, вона ж в Херсоні жила все своє життя теж, вона згадувала дитинство, коли привозили ще ото на лошадки на кучу кавунів, і вони кидали ті кавуни з криші, вони падали, розбивалися, і вони їли тільки душу. А у нас тільки в Києві тільки базу чекали, пам'ятаєте? Ксюха пробу вже зняла. Каже, пробанула вже. Ну, пробуйте вже. У мене бажання, щоб ми дуже швидко їли кавуни на лівому березі. Там, на місці, без доставки. Смачний, Петро Олексійович? Кращого не існує. Єдине, чого не вистачає, це хліба. Пікарно. Ми вирішили, що справа громад Херсон, це буде наш такий бренд Херсон, це кодекс кавуна. Ну, ми все ж такі посилюємо. Я зараз частку вашого кавуна кодекс. І у нас просто є хакерська художниця, яка малює таких смішних котиків. І вона їх нам посилає, а ми це оформляємо. Вона розрішила використовувати це як бренд. Вона просто чує мої відосики і зразу ж, я тільки сказала, буде котик з кавунчиком, вона тут же мені вже присилає малюночок. Можна пані Маріні отакого котика? Це, ви розтопили її серце. Покажіть же ж. А, Марина, це не означає, що ми ще одного котика будемо. Петро Олексійович, у мене було два. А потім мені показують, да, такого рудого, маленького, і кажуть, його врятували з ковені. Ну як, ну що ж він буде, от ця от сиротинушка. А тепер у мене три кота.